НПК «Азур», постановлено шкоди, судове засідання. З'явились сторони. Так, у нас на сьогоднішній день запланований допит свідків і надійшли клопотання. Два просять дозволити пряму трансляцію з засідання суду. Що мається на увазі, будь ласка? Прошу, це від представника позивачу, від передачі. Прошу. Так, наш присутній журналіст від Української Тесненької спілки справлення, оскільки справа резонансна, просимо дозволити йому проводити пряму трансляцію на сайті Української Тесненської спілки справлення, сайту Центру стратегічних справ Української Тесненської спілки справлення, а також з наступного засідання провести там відповідним чином процедуру і дозволити транслювати записи на сайті судова влада, офіційний сайт судова влада. Дозволити чи організувати? Організувати. Тобто дозволити транслювати йому на сайти журналісту, так. А на наступне, сьогоднішнє засідання, наступний раз організувати на сайті судова влада, оскільки ми не можемо там самі. Ні, я розумію, але це ви вважаєте настільки резонансною справою? Вона значима, там в положенні зазначається, що справа значима, у нас постійно багато людей, і можливо це зменшить кількість людей в залі суду, якщо вони зможуть дивитися це вдома, можливо, людям не доведеться приходити в залу судового засідання. Це буде одна із таких причин, і багато людей залишається в коридорі, вони не можуть зайти на вулиці, це створює певний такий дискомфорт для суду, і це з кожним засіданням повторюється, люди, кількість людей не зменшується. Закрийте двері, будь ласка, зачому? А навпаки збільшується, от, будь ласка. Зрозуміло, позиція зрозуміла, будь ласка. Ваша честь, не розсуд суду, проте хочу зауважити, що ми не вважаємо цю справу досить резонансною, оскільки тут не розглядається питання щодо виділення земельної ділянки, щодо безпосередньо будівництва. У нас питання відносно відшкодування шкоди. Все ж таки треба звертатися до предметного спору. Це перше, хочу зазначити. По-друге, хочу зазначити, що якщо суд дозволить трансляцію пряму на сайті, як просить там перше клопотання, як просить представник ПДЧ. Тому вже вважаю, що люди, які захочуть і які зацікавлені вказаним процесом, не зможуть споглядати цей процес з сайту, а не обов'язково трансляція на всіх сайтах. Тому на розсуд суду, але прошу зарахувати ваші. Будь ласка, підтримуйте. Ваша честь, я заперечу. Станом на сьогоднішній день вказана справа не є резонансною. Це досить типова справа, пов'язана з відшкодуванням матеріальної шкоди. Це по-перше. По-друге, особи, які присутні, як вільні слухачі в залі, вони і так до цього часу робили собі записи, потім це все викладалось в мережі Facebook. Я не бачу сенсу викладати пряму трансляцію на сайті судової влади, тому я заперечую проти з'явлених клопотань. Дякую вам. Слухаю думку учасників процесу. Задовольнити частково, дозволити трансляцію на пряму трансляцію на сайті Української Гельсінської спілки справ людини, що стосується організації прямої трансляції на сайті судова влада України, відмовити, оскільки не настільки вона резонансна ця справа. Там, я пробувала, що зазначалось на сайтах, двох сайтах, не тільки на сайті Криста, да, і на фейсбуках двох сайтів Центру стратегічних справ. Це, ви говорили про Гельсінку, будь так, ласка. Так, там два сайти, і дві сторінки Фейсбук. Будь ласка. Центр. Чи можна буде наступний раз нам ще попитати про висловлення на офіційному сайті судова влада, якщо журналіст буде наполягати все-таки? Клопотання, я ж не можу заборонити подавати клопотання, але резонансність цієї справи настільки, щоб її викладати на офіційному сайті. Там роз'яснення зазначається не резонансність, а значимість, добре, на розсуд. Значимість. На нашу думку, це справа значима. Так? Для людини, для кожної, так. Всі справи значимі, але нема таких справ. Аліменти, стягнення, це теж значима справа. Так. Скажіть людині, що це не значимо. Добре.
Дякую, Машки. Олег, налаштовуйте. І у нас сьогодні свідок з'явився. Чи це свідок? Ваша честь, я вчора приходив до вас, чому не розглядується моє клопотання стосовно онлайн-трансляції на сайт судової влади? Тому що ви не учасник процесу. Там в справі є клопотання. Буде розглядатися. Прошу. Але це моє клопотання. В справі є клопотання і воно подавалося. Питання про трансляцію судового засідання. Чому не розглядується це клопотання? У нас це є подано, і ми зараз. Ну, будь ласка, прошу, якщо ви бажаєте. Так, якщо можна розглянути його до. Так, будь ласка. Також просять про трансляцію на офіційному каналі YouTube Судова влада України. Ну, будь ласка, думки. Ще один раз клопотання теж саме. Ще один журналіст, а просить учасників процесу. Ваша честь, враховуючи те, що було тільки що задоволене часткове клопотання про трансляцію на сайті Гельсінської спілки, то вважаю, що вже втратила актуальність дане клопотання, тому прошу відмовити. Крім того, кожен має право розмістити посилання на своїй або перепостити сторінку, і кожен зможе відповідно вже споглядати цей процес безпосередньо з того сайту, з якого суд дозволить. Будь ласка, та ж сама думка, так? Ну, думка основна змінилася. Я хочу, можна ще доповнити, що я думаю, це важливо, чому журналісти про це заявляють саме на такому виді трансляції, оскільки камери, які розташовані в залах суду, вони професійніші, зйомка виходить більш професійніша, оскільки і вона проводиться не з однієї точки, а з різних точок. І на сайті судова влада також ще йде і професійне опрацювання цього запису більш вище, кращої якості, і там дається також коментар спеціалістів, які пропускають цей запис, подають його, виставляють його на канал YouTube судова влада, тобто це здійснюється більш професійно, і тому мені здається, що це прохання, воно відрізняється від того прохання, коли ми своїм таким любительським способом за допомогою мобільного телефону ми будемо виставляти це, намагатися на сайт Гельсінської спілки Центру статистичних справ, то це буде доволі такий розмитий запис, і час від часу він буде навіть втрачатися зв'язок, оскільки поганий, це ж потрібно налаштування через сітку мережі інтернет, це ж не буде запис, потім виставлення. А якщо це відбувається із зали суду, ви знаєте, це камери у вас таке розташовані вниз з усіх точок знімають, і це постійний сигнал якісний. Тому, на мою думку, все-таки журналісти, вони з такої ще точки зору заявляють саме про такий вид трансляції. Зрозуміло. Також відмовити в задоволенні клопотання з тих же самих підстав. Упередженість суду. Так, будь ласка. Запрошуйте свідку. Це у нас один свідок? Да, один свідок. Один свідок. Я розумію. А ти не знаєш. Це те, що я вам казала, це великий резонанс цієї справи. Там купа людей, що в коридорі на вулиці. Тут був би гарний вихід, щоб всіх якось віддав вже. Попросіть, щоб виніс письмову окрему ухвалу, щоб ми могли оскаржити. Ви не учасник процесу, будь ласка. Ну, ви розглядували моє клопотання. Будь ласка, тихо. Суд винесе. Окрему ухвалу, щоб її можна було оскаржити. У мене ряд ухвал є. Я дуже прошу не заважати судовому процесу. Ви знаєте, чому вас запросили? Так. Знаєте, ознайомилися з присягою, це так. Зрозуміло. Так, підписали. Та залиште зал, будь ласка, ну не треба ходити. Так, знаєте, ви зрозумієте, що маєте право не давати покази відносно себе та своїх близьких родичів, що передбачено 63 статтею Конституції. Добре, якщо що, я зрозумію. Ви розумієте, що несете кримінальну відповідальність за відмову віддавання показань, дальше за відомо неправду. Ви розумієте, так? Будь ласка, що вам відомо? Скажіть, будь ласка. Мені відомо, я, по-перше, на місцях події з початку березня.
була, тому не кожен день, тому я знаю, як це відбувалося взагалі всі процеси, так сказати. На початку березня ви почали їхати машини і висипати водою. Вантажівки їхали, причому це було... Голосніше, будь ласка. Трохи голосніше, бо звукозапис. Я зрозуміла. Іде не чути нас на запис. Почали їхати машини. Вони їхали в місце, де була водойма, завжди була водойма. Це місце не було огорожено. І тому почали збиратися мешканці, такі як я, які проживають поряд з цією водоймою. Я спочатку, давайте трошки розкажу. Будь ласка. Десь в середині березня 18 березня по обіду тільки встановили паркан. До цього його не було. Поліцію викликали, мешканці неодноразово, я теж викликала. Я думаю, мої звернення є в поліції. Що касається самих робіт, то да, дійсно виникали питання, на якій підставі вони були, ці роботи. Але я особисто, мені, наприклад, показали документи, хоч якісь то для ознайомлення, чому це відбувається зі сторони забудовника. Тоді, коли приїхав на місце ще тоді голова нашої Дарницької райадміністрації, пан Сінцов, і представник Дарницької поліції. Тоді я особисто хоч якісь документи побачила, і то з їх рук те, що вони мені показали. Мешканці, як такові, ну, вони не перешкоджали процесу, не могли цього зробити, тому що нас завжди, ну, як то кажуть, подвигали, казали, дайте проїхати транспорту. Що ще? Може там, може краще далі вже питання. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що приїжджали машини в березні, назвіть, будь ласка, рік, ну, уточніть, в якому році це було. У 2016 березні, спочатку березня, я не пам'ятаю точну дату, це або 7 або 8 березня. 7-8 березня, чи був на той час паркан? Ні, не було паркану, його встановили гаразд пізніше. Ви бачили, як встановлювали паркан? Так, його встановили. Яким чином? Розкажіть, будь ласка, як встановлювався паркан? Хто його встановлював? Працівники встановили. Ми дивилися на це, навіть казали, що він вже недоречний. Він такий, більш можна сказати, він дуже швидко робився і він, ну, як хибкий був. Як він виглядав? Що це було? З чого складався цей паркан? Вони робили стовпчики, прямо в землю її закапували, і до них, до цих стовпчиків прикручували така, ну, я не знаю, така жестяна конструкція зеленого кольору. Чи проводилося бетонування стовпчиків? Ну, тобто викопувалися ґрунт, давалися туди там... Ні, бетонування я не бачила, бетономішалок не було. А яким чином, які були ці стовпчики? Тоненькі, там, ну, приблизно, на вашу, зможете оцінити десь їхні товщину? Чи це були стовпи величезні? Ні, це не такі стовпи, як, ну, там, фонарні стовпи чи чого. Це, ну, такі можна. Ну, я не знаю, діаметр, як це сказати. На яку глибину закопувалися вони в землю? Приблизно. Ну, на один лопатою мах, чи на декілька, чи довго, скільки часу ви бачили, що їм потрібно було, щоб закопати один стовпчик? Я не скажу чесно, тому що я не заміряла, але він так швидко встановлювався, що я вважаю, що, ну, паркан так не робиться. Якщо дійсно робиться будівельний паркан навколо будівельного майданчика, то він займає не 2 години і не 4 години, це точно. Я живу, мешкаю в районі, де будівельний
багатометричні. Будь ласка, чи він був суцільний, цей паркан, коло ділянки, де озеро розташоване? Ні. Ні, він огорожувався повністю. Ділянка дуже велика. Він тільки огорожувався з однієї сторони, зі сторони вулиці Тайлівська. А приблизно скільки метрів цей паркан? Ну, один, два, три. Ні, більше. Більше. 10, 100 там, ну, тобто, ну, якщо приблизно. Не 100. Менше 100, більше 10, так? Да, так, так. Скажіть, будь ласка, як часто ви ходили до ділянки озера і з якою метою? По-перше, дізнатися, на якій підставі засипання водойми, яку всі вважали мешканці водоймою завжди. Я дійсно проживав в цьому районі понад 12 років. В цьому районі було більш ніж 15 водойм, з них залишилось всього 4. І саме це озеро залишалось. Люди це бачили, вони розуміли, що Київ, він дійсно забудовується. Будь ласка, скажіть, чому саме ви? Та, то не... Я хотіла достукатись до забудовників, я хотіла побачити папери, на якій підставі водойма засипається, як може це відбуватися. Тому я ходила для того, щоб якось мирно достукатись до людей, які зараз роблять такі, я вважаю, протиправні дії. Чи, будь ласка, чи бачили ви когось із відповідачів? Це Харшилава Тамара, Сергій Мамонов, Сергій Куценко, Вікторія Бегай? Так, так. Вони також були разом з вами, так? Так, да, багато разів ми спілкувалися із Вікторією, з Тамарою, із Сергієм Міронюком. Тобто я цих людей дуже, дуже гарно знаю. І в ті дні, коли ви там були, ви їх бачили, що саме ви робили? І що саме вони робили, якщо ви можете пригадати? Також, як і я, спілкувалися з представниками еліти, спілкувалися з представниками забудовника на той момент. Чи ви чули ці розмови? Про що вони? Яким чином вони спілкувалися? Вони підходили і що вони запитували? Навіщо це робиться? Тому що дійсно всі бачать водойму і це все засипається. Це спілкування було як зі сторони еліти, ми спілкувалися з ними, тому що вони бачили, що їм дали участок, де стоїть водойма. Вони це розуміли. Навіть да, вони казали, що нам байдуже, де нам дадуть ділянку, але вони розуміли, що це водойма. Всі розуміли. І, будь ласка, чи було багато ще людей, чи були тільки ви і 4 відповідачі? Ні, багато людей було. Навіть були конфліктні ситуації, тому що там є пішохідна зона, да, світофор стоїть. І люди, звичайні люди, які на зупинку йшли, то їх теж якось виштовхували, машини заїжджали. Тобто ми самі казали, навіть це при поліції було, ми самі казали, чому ви не протоколи не записуєте, тому що зелене світло пішоходу було. То машини їхали на зелене світло, так? Я розумію. Ну, коли пішоходне, зелене світло, так. Да. Ви кажете, вас відсторонювали. Хто, яким чином вам казали відступіться, що ви виступалися, ви сказали? Представники еліти-центру, як вони казали, що це представники еліти-центру, представники забудовника, пан Медвідь особисто, да, казав, що ви тут робите. Пан Медвідь це хто? Ну, як він сказав, що він як бригадир на цій стройці, в будівельному майданчику. І він вам казав дійти, ви відходили, так я розумію? Не завжди відходили. Там є не тільки проїжджа частина, там є тротуар. Ми дуже часто стояли на цьому тротуарі. Тобто ми навіть не стояли на проїжджій навіть частині, не стояли на тротуарі. Спілкування, да, ну, було спокійне, ну, всі це розуміли. Він навіть мені особисто так і сказав: Нінель, що ви тут робите? Забирайте дитину, йдіть відсюди. Це однаково засипано. Тобто таке спілкування було. Вони робили свою справу. Ми приходили до них достукатись, навіть з дітьми приходили спочатку. І ну, всі це бачили, що мирні мешканці з дітьми хочуть достукатись. Але вони робили свою справу. До чого ви викликали поліцію і що поліція вам говорила, коли приїздила? Поліція казала, що вони бачили документи, і у забудовника з документами все в порядку.
Чи ви чули ці розмови поліцейських із представниками законника? Ні. Особисто я не чула. Єдиний раз, коли я чула, це коли був представник, керівник Дарницької поліції приїжджав. І що пояснили представники забудовника поліції? Що в них є документи, вони їм предоставили ці документи. Єдине, виник дуже такий конфлікт, тому що були люди, які стояли екіпіровані, і ну я не розумію, я в військовій формі, але казали, що вони дуже класно екіпіровані. Навіть одну людину попросили відійти, тому що в нього була вогнепальна зброя, але оказалось, що це не вогнепальна, а там якась. А де вони стояли? Чому вони? Вони зробили таке кольцо, і коли під'їжджали вантажівки, то вони їх пропускали. То фактично завадити машинам з'їхати, можливості у вас була чи ні? То, ну, можна було, ви могли цих екіпірованих людей попросити відійти, чи вони вас слухали, чи ви намагалися це зробити? Ну, які були результати переговорів з цими? Ну, по-перше, вони, да, вони були не завжди там були, да, були і представники еліти, да, вони теж робили таке коло біля майданчику. Були і представники забудовника, були і оці представники. Чи намагалися ви з нею спілкуватися, і чи були якісь результати цих перемовин, щоб вони там відійшли, там, да? Пропускали машини? Чи... Так, да, дійсно, питалися з ними спілкуватися, питалися їм показати, попросити їх пройти до водойми, подивитися, що то водойма. Деякі казали, так, да, я бачу. І вас пропускали в них? Які результати були цих перемовин? Ми заходили з другої сторони, але ну, ми, як то скажу, ми зайшли, але вони все однаково пропускали і сказали, виходьте, тут працює будівельна техніка. Будівельна техніка яка саме? Що які машини там працювали? Ну, я не розбираюся у вантажівках. Ну, що це... вони робили з цими машинами? Приїжджали одночасно, було таке навіть, що по три машини приїжджали і висипали оце будівельне сміття. Тобто при вас ви бачили, як... Да. І навіть я бачила цегли, бити цегли вони вигружали, було один раз, ну це взагалі, я не знаю, навіщо це. Куди вони висипали це будівельне сміття? Ну, засипали водойму, вони... А чи була там ще якась техніка на тому місці? Ну що, от вони висипали, і що далі відбувалося? От з машин висипали? Ні, що вони далі? Висипали, і вони подвертали, щоб засипати водойму. Тільки так. Вони займались тільки от засипанням. Чи там був ескалатор, який це робив, чи ні? Ескалатор... Машина така, яка... Да, він був гаразд пізніше. Чи ви бачили, як руйнували паркан? Особисто ні, не була присутня. От ви сказали, що ви бачили в три машини якось, коли про вас. Це в один із днів, так? Ну, не три машини, вони одночасно було таке, що по три машини заїжджали і висипали. Вони постійно. На вашій пам'яті, якщо приблизно, скільки в вашій присутності було висипано машин? Більше 100, це точно. Більше 100? О. В які це дні було приблизно? Можете назвати? Ну, спочатку березня це почалося. І закінчилось тільки, нас навіть мені, так, я так вважаю, що нас спасло те, що прийшов, палатку поставив представник Верховної Ради, наш депутат Береза. Він так і сказав, я відкриваю тут свою. А де він поставив палатку? Він поставив прямо от посередині, тобто машини вже не могли приїхати. А коли це відбулося? Я не пам'ятаю точно. Ну, приблизно, там. Березень, квітень. Більш в кінцю березня. І там скільки часу стояла ця палатка? Довго. Там не тільки його палатка, потім ще приєдналась політична сила. А які там поряд палатки ще були, ви бачили? Ну, радикальної партії це точно. Нова сила чи... Вони так само ставили поряд на цій проїжджій частині палатки? Так. Да. Чи ви бачили, що забудовник намагався ці палатки якось... пересунути, чи підходили, чи можливо ви бачили розмови, які відбувалися. Ну, машини, якщо приїжджали, там стояла на проїзді ця палатка депутата.
чи були розмови якісь в вашій присутності між представниками? Да, вони да, спілкувалися з його помічником. Він сказав, що так, дійсно, ми відкрили тут приймальню для мешканців. Це наша палатка, це наш такий. І машини, що після цього? Це не ми, це нас можна подвинути. А я так вважаю, депутатів вже не подвинеш так. То вони розверталися, їхали, так? Чи були тоді, так як з активістами, чи були ці люди в якомусь спеціальному, як ви кажете, одязі, чи виходили вони проти народних депутатів з помічниками напівколом? Ні, а чому вам смішно? Тобто, що проти вас це було можливо, та вважаєте проти депутатів, це б не спрацювало. Добре, в мене все. Дякую, вам буде питання. Скажіть, будь ласка, в своїх показах тільки що ви відповіли, що ви не бачили. Ви бачили, як лише паркан був встановлений, проте як руйнувався паркан, ви не бачили. Особисто не була присутня. Зрозуміло. Ваш честь, питань немає, тому що це свідок, не може по основним подіям, які стосуються предмету спору. Немає питань. Чи були ще питання? Скажіть, будь ласка, хто ви за фахом і за освітою? Я закінчувала. Я вирушую, ви пам'ятаєте, що ви маєте право ще до себе не відповідати на питання, якщо вважаєте, що вони є недоречними до справи. До справи. Так. Ви маєте право про себе не надавати інформацію. Так, я можу тільки сказати, що останнє моє місце роботи, я була керівником контакт-центру, якщо це якось допоможе справі, то... Так, у мене наступне питання. Ви вважаєте, що те, що відбувалось на вказаній земельній ділянці, незаконно? Так, я бачу ладоні. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що Київською міською радою було прийнято рішення про виділення земельної ділянки під забудову? Коли приймаються такі рішення, громадськість, так, на жаль, не повідомлює. Так чи ні? Ні? Ви не знаєте, що є. Ви звертались з якимись офіційними зверненнями до забудовника або, можливо, до київської влади, щоб з'ясувати, чи законно, чи ні? Так. Багато, до кого ви 1551 телефонувала, в екологічну інспекцію телефонувала. Могла тільки телефонувати, так як в декретній відпустці не мала можливості їздити. Ви отримали відповіді на свої звернення? Були в мене такі відповіді. Що в цих відповідях? В цих відповідях, що в одних відповідях, що це забудовник отримав дозвільні документи. А в других відповідях, що це дійсно є старичним озером. Скажіть, будь ласка, якщо ви вважали на той момент, вважаєте станом на сьогодні, що події, які відбуваються, пов'язані з будівництвом, зведенням житла для потерпілих від елітоцентру на вказаній земельній ділянці, є незаконними, чи зверталися ви до суду з відповідними позовними заявами про скасування рішення Київради про виділення земельної ділянки, про скасування дозволів, які дозволяють проводити підготовчі роботи, і про скасування всіх дозвільних документів, які дозволяють здійснювати будівництво? Багато запитань, але на одну я відповім все ж таки. Я не запам'ятала, дуже їх багато було. До Київміськради не зверталися. До суду не зверталася, тому що знаю, що коли приймається рішення попередньої каденції Київміськради, то оця каденція не може відмінити ці рішення. Тільки в судовому порядку я, на жаль, не маю можливості займатися цією справою. Дуже дякую Київській спілці. Чому? В нашій країні судочинство є вільним. Кожна особа, яка вважає, що її право порушено, має право звернутися до суду. Я прошу вас все ж таки мої слова не перекручувати. Я не сказала, що мені хтось відмовив в моєму зверненні. Я не такого навіть суд не прийняла. Все, в мене лично варто. А ще є запитання? Скажіть, будь ласка, чи в ті рази, коли ви приходили, чи багато було людей, які виходили на захист з озера, кількісно? Це були ви і, в нас цікаві більше відповідачі, чи це були ви відповідачі і там ще троє, четверо, десять, сто людей, тобто якось зорієнтуйте нас, щоб по картину уявити.
Ну, спочатку було дійсно дуже мало людей. Дуже мало це скільки? 1, 2, 3, 10? Ну, 10, і це були в основному своєму цілу мешканці, мамочки. А потім вже, коли люди побачили... Потім це коли? Уточніть, будь ласка, час. Ну, потім, коли люди побачили, що можна вже можна по часовий проміжок, то це буде... Після 7-го числа, коли люди побачили, що засипається все ж таки водойма, вони почали зупинятися, і більш людей в цей процес, як більше це скільки з'являлося? Ну, приблизно. Ну, і 100 було. Ну, тобто більше, ніж 10? Більше, гаразд, більше. Скажіть, будь ласка, чи якимось, ну, от поведінка відповідачів, тоді, коли ви бачили, чи вона була, ви бачили якась, може, негативна, чи ви бачили, що в вашій присутності вони щось трощили, били, хапали техніку і не давали їхати, там сперечали з будівельниками, тобто, чи ви бачили якісь такі конфліктні ситуації саме за участю відповідачів, коли ви там були? Ні, я цих людей не, ну, бачила достатньо багато часу. Я ні разу не бачила, щоб вони створювали конфлікт, якось агресивно, якось себе поводили, тим паче, щоб руйнувати техніку і, як то кажуть, якось там щось робити з нею. Чи у вашій присутності вони руйнували паркан або будь-яке інше майно представників забудовника? Ні, вони не руйнували і навіть не підходили до того паркану. Свідок сказав, що вона не бачила, як руйнувався паркан. Ну, а зараз ви кажете, що відповідачі не руйнували. Шановні позивачі, якщо хтось дивиться запитання, я не буду її задавати. Ну, просто не однозначне свідчення свідка. Я прошу, ну, зауважити. Я скажу уточнення. Скажу. Я не присутня була, коли руйнували паркан, але до того часу вони не проявляли ніякої агресії, вони не кидались на той паркан і взагалі були дуже мирно налаштовані. Факт руйнування паркану, ви сказали, ви закінчили що... питання? Ні. Будь ласка, зараз ви задасте теж питання. Скажіть, будь ласка, чи ви знали, що був мирна акція протесту, що був на це дозвіл? Так, так, тому ми всі там були присутні, були, як то кажуть, на законних підставах, тому ми якось були. Чи ви повідомляли про це представникам забудовника і поліції, що ви учасники мене? Так, так. Яка відповідь була? Багато разів, у мене навіть була ксерокопія, я показувала, що я тут на законних підставах, і це мирна акція. І що було, яка була відповідь забудовників і поліцейських? Коли що там... забудовника все добре з документами, вони перевірили, просимо не заважати, це зі сторони забудовника. Поліція теж саме казала, що вони перевірили документи, вони нічого зробити не можуть. Чи бачили ви випадки, коли люди в якому уніформах, спецодязі, що вони били або засовували фізичну силу до людей, які вийшли на захист озера? Було таке, коли був от екіпіровані тоді люди були, вони навіть були в балаклавах. Це коли було, уточніть, будь ласка. Ну, місяць хоча б. Якщо не пам'ятаєте, весна, зима, літо. Весна. Добре, що саме ви бачили безпосередньо? Це було після 18-го, бо паркану вже не було. А що саме ви бачили? Я бачила людей, екіпіровані воєнні. Вони були в балаклавах. Ми дуже просили, щоб вони зняли ці балаклави, бо на той час, я знаю, є якийсь закон, який не дозволяє носити. І коли приїхали вже представники поліції, вони дійсно з ними поспілкувались, вони зняли ці балаклави. І потім була сутичка, причому сутичка достатньо агресивна, там і каміння летіли, і представники оці військові, вони, може вони і не військові, але вони в формі були, без шевронів. Вони брали противогази, магнітушителі, вогнегаз, і міняли. А до кого застосовували? До людей. Тобто до людей, які були поряд біля вас, да, так? Да. А чому?
Виникла сутичка між ними і вже чоловіками, які там були, які були мешканці. Що вони хотіли, чому вони там були, ці люди в балаклавах? І чому вони захищали забудовника, навіть я особисто, да, як людина, мешканець цього району. Для мене було питання, чому вони стоять до нас обличчям, а до забудовника спинами. Тобто вони нам, виходить, не довіряли. Коли правоохоронні органи і ось такі люди в військовій формі, хоч вони без шевронів, то ти чомусь вважаєш, що це захисники твої. А коли вони стоять до тебе обличчями, повертаються спинами до забудовника, то виникає питання, дійсно питання. Виникає. То вони стояли як цепочкою, суцільно? Ні, вони стояли напівколом. І, ну, повертаючи до нас обличчя, ми питалися з ними спілкуватися. Як довго вони застували ці, кажете, гнітушителі до вас? Ні, там була от сутичка десь, ну, може, хвилини 10-15. Ваша честь, що це відноситься до предмету. Скажіть, будь ласка, чи... Коротенько, так. Так, скажіть, будь ласка, чи бачили ви будь-які сутички за участю відповідачів? Ні. І ще, скажіть, будь ласка, коли ви розповідали, що бачили машини оці, вони виїжджали, можете все-таки спробувати пригадати, коли це відбувалося в часовому просторі, коли оці машини, як ви сказали, близько сотні, поскільки приблизно машин в день і в який це період часовий, щоб можна було якось це більше систематизувати? Це десь продовжилось пару тижнів, приблизно, в березні місяці, пару тижнів це було десь. І воно дійсно, воно продовжилось до того часу, поки не з'явились ці палатки, які, ну, фактично спасли будинок. Декілька тижнів в березні, і от якщо так зорієнтувати в день за вашої присутності, ви приходили, наприклад, в день, скільки машин за вашою присутністю от в один день ви бачили, що засипали? Я вже говорила. Ну, не зорієнтували, скільки в день, так, ну, добре. Ну, яке це має значення? Оскільки позивач виставляє претензію, що їм завадили висипати із машин будівельне сміття в певній кількості. Да. Я намагаюся з'ясувати, скільки машин було висипано. З того, що я почула, це було більше, ніж те, що навіть заявили, та ще в декілька разів. Дякую. Дякую. Питання у вас є. Так, ваше чесно. З'явилися питання. Скажіть, будь ласка, ви тільки що під час додаткових запитань представника ЄПДЧ сказали, це я вас цитую, просимо, що вам до вас звернутися з проханням, просимо не заважати. Скажіть, будь ласка, в чому ви заважали і кому, що до вас зверталися з таким проханням? Що я взагалі туди прийшла? Що я взагалі тут є? Мені так і казали, Нінель, уходь відсюди. Спочатку... Тобто вам казали не заважати, чи, будь ласка, ідіть геть звідси? Не заважати. Навіть мої спілкування з представниками еліти центру, спілкування з ведмідям, як бригадиром, забудовниками, цими охоронцями, які стояли на... Моє спілкування їм заважало навіть. Бо вони бачили, що, ну, таке спілкування, воно трошки їх... Тобто ви вкладаєте в зміст слово «не заважати» – це не висловлювати свою громадянську позицію, а не вчиняти якісь дії. Правильно я вас розумію? Ну, ви, якщо ви дійсно ведете цю справу, ви знаєте, що мешканці фізично не могли завадити техніки забудовникам. Не могли фізично. Вона як їхала, так і їхала. І поки там не з'явились народні депутати, вони подалі їхали туди. Скажіть, будь ласка, то ви в сенс правильно зрозуміли, в сенс слова заважати вкладаєте безпосередньо спілкування? Так. Особисто. Не вчинення будь-яких фізичних дій. Ну, я так, да, я жіночка, я фізична. Добре, скажіть, будь ласка, ви сказали, ну, те, що безпосередньо стосується предмету спору, що ви не бачили, коли безпосередньо руйнувався паркан. А скільки, тоді виникає питання ще такого, скільки часу ви проводили на об'єкті будівництва? Ну, чи багато, якщо ви знаходитесь в декретній позі, то можна зробити висновок, що у вас маленький. Так, да, я іноді приходила спочатку. Іноді скільки? Ну, от як ви розумієте? Спочатку я приходила, коли ми думали, що ми достукаємося до забудовника. Я навіть була з дитиною, тому що це було мирно, люди приходили і спілкувалися, просто спілкувалися. Але коли ми побачили вже техніку і що вона працює туди, почали дітей залишати вдома,
або в садочку. Ну, я хочу до вашого питання сказати, що іноді да, іноді 3 часа я там була, іноді 4, іноді 5, іноді всього годину була. Угу. Це щодня ви приходили? Ні, не щодня. Щодня, не на жаль, в мене немає. Це ваше запитання? Дякую. У мене є питання. Скажіть, будь ласка, весь час, який ви знаходились на земельній ділянці, відповідачі Вікторія Бегаль, Сергій Миренюк, Сергій Гусенко та Тамара Харчалова, вони весь цей час знаходились поряд з вами або в полі вашого зору? Ні, не весь час, ви ж розумієте, там багато було людей. Не весь час. Тобто були моменти, коли ви знаходились на будівельному майданчику, але відповідачів ви не бачили. І тобто ви не знаєте, що вони в цей час робили. Я була поряд з будівельним майданчиком. Давайте все ж таки поправимо. Це буде правильно вами сказано. Я була поряд з будівельним майданчиком. Вони дійсно не були весь час, коли мого зору, але якщо б вони почали руйнувати от саме в той день. Ні, вони не весь час були в полі вашого зору, тому ви не могли бачити, що вони робили в той час, коли ви їх. Можна, будь ласка, не відповідати за свідка? Юрист відповідає. Я задаю питання. Вже вкотре, де. Ви не могли, ви відповідаєте. Ви навіть на запитання створюєте, ви вже є відповідь. Я задаю питання, все. Ну, тобто, коли вони не були поряд з вами, ви не бачили, що вони робили, так? Це логічно. Я хочу сказати, свідок, до цього часу в своїх показах сказала, що вона стверджує про те, що відповідачі ніколи не здійснювали жодних дій, направлених на руйнування. Я не бачила, я вже це сказала. Але свідок стверджував, що вона на 100% впевнена, що відповідачі цього не робили. Як можна стверджувати на 100% те, що вона не бачила? Все. Зрозуміло. Ну, я думаю, зрозуміла відповідь, що те, що ви бачили, якщо людина агресивна, я бачу, що вона агресивна. В вашій присутності відповідачі нічого такого не робили. Все, з'ясували питання. Ви вказуєте, що їй говорити. Так, ну що це таке? Будь ласка, шановні, це глядачі вже починають включати. Так, так. Ти відповідаєш. Будь ласка, сидіть. Але ж це процесом заборонено. Все, присядьте, будь ласка, у вас є представник. Так, скажіть ще таке, будь ласка, чи... Триває зараз мирна акція, чи була вона обмежена якимось часом? І ні, вона не обмежена часом. Як, і чи ви брали участь в цій акції разом із відповідачами, так? Так. І чи багато у ваших знайомих, і там бачили людей, які в такій самій ж мірі, як відповідачі, брали участь в цій мирній акції? Скільки ви можете назвати приблизно? Багато. Ну скільки? 1, 2, 3, 10? Ні, десяток точно ж можу назвати. Навіть не розумію, як вибірково брались люди. Дякую. Дякую. Забирайте ваш паспорт, будь ласка. Так, ми ще кілька свідків, не всі свідки допитані. І не з'явилися сьогодні. У мене, можливо, прохання, щоб читати доповнення, так сьогодні. Ні, суд вирішує, тут заявіть ходатайство. То, що я хотіла знати. Будь ласка, присядьте. У нас стадія зараз слухання свідків, які були викликані раніше. Я хочу дати доповнення. На цій стадії ми не можемо викликати нових свідків, на жаль. Заявлені свідки, частину не змогли сьогодні прийти, оскільки зараз карантин, діти хворі там з різних причин, тобто тільки один сьогодні свідок, наступного разу, можливо, буде більше. Я намагаюся їх зорганізувати, але складно зараз час карантину. Можливо, якось щоб перетривати, щоб позивачі своїх також викликали, щоб якщо наші всі не з'являються, щоб можливо перекривати свідками від позивача і якось пришвидшити. Ну, по процесу, можна так має бути, правильно? Ну, суд може вирішити, суд дозволив минулого разу, як я пам'ятаю, щоб свідки позивача також могли
бути присутні більше одного свідка, ми вже третьої особи заслухали. Можливо. Для цього треба знати, скільки буде з вашого боку. Ну, я думаю, що... Ми можемо викликати і не допитувати, це ж теж не. Ні, ну, ми можемо десь, може, ще наступного разу, судячи з того, що якщо це буде в рамках десь місяця, то зможе прийти один-два максимум свідка, оскільки всі решта до середини січня будуть недосяжні. Тому можна прогнозувати на одного-два максимум свідка в нашу боку, якщо це от найближчий там місяць. Ну, я планував на 21-го. Ну, 21-го тоді не доречно виходить викликати. З вашого боку? Ні, на 21-го у нас навіть одного свідка не буде, тому що він буде в Польщі. Ми хочемо, щоб наші свідки допитували після того, як будуть допитані всі свідки. Це... Ми до цього домовлялися про це. Доходили, ніхто не заперечував, так? Ви пропонували таку процедуру. Ну, тоді була якась змішана процедура, та й одного вже свідка третій особи допитали, так. Ну, тоді оголошується перерва. Якщо середина, то... Це вже, напевно, якщо будуть свідки з нашого боку всі, що потім вже, думаю, якщо не зможуть прийти, напевно, потім на цьому потрібно буде і зупинитися. Поможіть її рукою, зробіть її ручкою. 2 лютого. О 13 годині 45 хвилин.